році долів нігде не є так, як домів. Так казала моя мамка. Знаєте, много наших людей із Закарпаття поїхало у світ, але все їх душа, їхнє серце тягнеться до нашої родної землі. Прийшов і на Закарпаття, і Йосип Михайлович Гливка, якого я вітаю, бо він є герой нашої програми. Добрий день. Добрий день. Як се маєте тут? Та де я добре, мамо, а ви як А се я ще чувствуєте? ліпше. Ну, помічте ми, будьте добрі. Що вам се снить з дитинства? З дитинства сниться, правда, родне село, родичі, закарпатська природа, гори, річки, долини. Якщо бачу подобні, то одразу вспоминаю Закарпаття, свій рідний край. Це дуже чудово. Чудові пісні, чудові люди. І серце замирає, так і хочеться переїхати скоріше. Ну, слава Богу, вдалося мені на нинішній день. Такий куртий день. На такий куртий день, ну, все-таки я встигну всіх подивитися, на могилу родителів сходити, і з друзями зустрічатися, і з вами поговорити. Скажіть, будь ласка, коли ви знаходитеся там далеко в Москві, сниться вам природа? Яка природа? Весна, літо, осінь? Ну, обов'язково літо. Літо і весна, правда, коли підсніжники цвітуть, коли нарциси цвітуть. Як бачу нарциси, так мені одразу згадується Закарпаття. І всім каже, а в Закарпатті ціла долина нарцисів. І вони удивляються. Я потім достав картинку, відкритку, де та долина нарцисів, показав їм. Вони, ну не може бути. Є, може бути. Ну і ліс сниться мені. Коли я тут був, валив, в школу ходив, то на канікули майже кожен день в ліс ходили за грибами. Любили сте, а це виділи сте гриби? Були сте файний грибар? Файний будемо грибар, тому що і 2 рази в день бувало, і ходили ми, і білі, і лисички, і дубовики, як кажуть, подберезовики. Ну, в общем, всі гриби тут, які ростуть в Закарпатті, находили. Мама і сушила, і жарила, і варила суп, і так далі. Ну, а ще, бачите, в Москві тепер в мене не пропала та охота, за грибами теж хожу, і там теж є гриби, майже такі, як і тут в Закарпатті. У вас велика родина була? І які праздники пам'ятаєте? Родина у нас була велика. У нас було своє господарство, біля 50 гектарів землі, виноградники. Тому у нас було 7 дітей. 4 сестри і 3 брата. Та й 3 хлопці, тобто 2 брати і я 3. Ну, розчитали, що будемо робити на землі. На землю забрали в колхоз, і ми розплилися по всьому. Ну, правда, основно залишилися тут у Ужгороді. Один я поїхав на чужбину, як кажуть. Хоча, коли я уїжджав, то сказав, та ти входиш відсюди, з Ужгорода. Ну, що робити? Мій батько ще в 16 років, був 17 рік, виїхав в Америку. Там 10 років проробив, потім купив землю, потім прийшов, женився. Ну і пішло все прахом, як кажуть. Ясненько. Ну, цікава історія, але щось ви мене не запрошуєте, там лавочка є, слухайте. Заходьте. Так, запросіть мене, так, аби ви в себе вдома були. Заходьте, будь ласка, будьте гостем. Чистований Йосипе, ви казали, уж много вам це прийшло робити на землі. Які сте роботи робили? На землі, да, з мого дитинства треба було або за гусами дивитися, або за баранами. Ну, а потім в хазяйстві велике були свої гуси, кури, утки, барани, свині, корови. Газдувались ми, фест, як кажуть. Ну, потім забрали землю в колхоз. Ну, діти пішли всі вчитися, браті, сестри, я. Ну, було тяжке время. Час тяжкий був, все забрали. Робітникам давали карточки, а нам нічого. Так ми за 50 сотих жили. Ну, за корови, кури і так далі. Ну, я пішов вчитися у технікум торговий, там стипендію давали. Закінчив технікум, став робити економістом, а
потім в торговлю перейшов, в знаменитий магазин, де зараз Карпати, там працював. Ну, 10 років пропрацював, допомагав навіть старшим братям, сестрам, бо вони теж в війну не вчились, відстали. Значить, вирішив вчитися далі. Прийшлось піти, повторити в 10-й вечірній клас, першу школу. Ну, закінчив 10 класів і поступив у Ужгородський університет на економічний факультет. Ну, провчився тут недовго, вхажував за студенткою теж. Прийшла любов. Прийшла любов, вона закінчила хімфак, і її після цього відправили аж в Ашхабад на 3 роки. Ну, вона там рік попрацювала, вернулася в Ужгород, ми поженилися, і я помандрував за нею в Ашхабад. Ашхабад після землетрясения ще не оправився, я після красивого Закарпаття, Ужгорода і сели Закарпатські, приїхав туди, а там мазаньки такі, що мені пополам треба згнути себе і вийти в них. Ну, в общем, Азія. Устроївся робити там в училище преподавателем, класним руководителем. Ну, а там хлопок. Прийшов сентябрь, з половини сентября, всіх на поїзд і під кушку Паул. Там електричества не було, в школі на оцінковках спали 300 дітей, ну і вчителя. А я неопитний, не знав там, що і як. Ну, а вони мене старшим поставили. Там треба і про питання, і про приготовлення пищі, і боліли діти і так далі. Ну, справився. А як ви потрапили в Москву? А жінка поступила в цільову аспірантуру по хімії, перевелась сюди, тобто в Москву. А мене не хотіли пускати, я прийшов туди. Навіть в Верховну Раду Російської Федерації ходив. А мені кажуть, та йдіть, откуди ти прийшли, ніч вашого жовтуса не стане. Я розсердився і кажу тому, та може вже з вами ніч би це не стало, бо ви вже старі, а мені страшно ходити. Так я вийшов, ну і став знаходити другі путі, яким способом пробитися. Ну, я тут в Ужгороді був секретарем комсомольської організації, членом горкому комсомола. Ну і по комсомольській лінії, думаю, піду в горком комсомола там, а в Москві райком комсомола. Що вони мені посоветують? Ну, мені кажуть, є тут такий завод, красний пролетарій, який робить гвозді, шурупи. І в них під Москву, по станції Побєда, по Київській дорозі, общежиття є. Ну, я інтелігент, чистенький. Але головне те, що є де жити, Так, кутик свій. так кутика там ще не було. Вони кажуть, ну ми вас візьмемо сюди. Робити, ну будете там на заводі робити. Я прийшов додому, правши, вже думаю, ну куди дивитися. Прийшов додому, правши, на мене подивилися. Та кажуть, то там роблять ті, які з тюрми возвращаються, там руки, ноги відривають. Куди ви туди поїдете? Я вас пропишу, а ви йдіть. Так ми зняли квартиру в Москві, проробив 3 роки в научно-исследовательском інституті по тракторостроєнню, там мені обіцяли дати квартиру. Ну я то прописано став під Москвою, а Москвит не дав. Значить, я оставив ту роботу, пішов на почтовий ящик Міністерства промисловості, там великий строїтельний комбінат, завод, автобаза велика. Ну, я хлопець був такий поворотливий, Наші хлопці знають, слухай, утверджуватися на землі. Тому я став працювати там замдиректором. Там треба було доставити, то планове хазяйство було, ми строїли заводи, фабрики, свої дома строїли. І там треба було дуже багато металу, дерева і раз. Ну, от гвоздя, дом ще построїти або завод. Ну, я був, як кажуть, шустрий, як по-нашому кажуть. Я став доставати, все. Мене оцінили, через півроку дали служебну кімнату, тоді ми вже дітей завели, а через рік отримали 2-кімнатну квартиру в прекрасному місці під Москвою, Водники. Ну, після цього я вже поміняв на Москву непосередньо. І отак там і живу до сих пор. В Москві, я знаю, є землячество наше. Які люди там є? Ну, землячество, я з закарпатцями, русинами займаюся вже десь із 96-го року. Ну, не було
місця, де зареєструватись, та й матеріально було тяжко. Ну і в децембрі місяці прошлого року ми вже знайшли місто, зареєстрували Русинське землячество Подкарпатська Русь. Які там люди? Люди дуже цікаві. Люди, які входили, русини із родини туди, то вони всі пробивали собі дорогу і всі стали непростими людьми. Там є академіки, як Сімчора, там є в Народному суді, в ГАІ, в МВД, управління МВД. Чули, що багато священників. Священників, дійсно, я навіть удивився, як ставимо шукати. Вийшов на одного, покойний отець Михайло Фарковець, а він мені потім дав телефони, кого знав, я став дзвонити. Ну, около 50 священників, тих, котрих я встиг знайти і записати. А у них діти є і так далі. І ті священники не знають, де роблять священниками наші русини по Росії. Так що ми будемо розширяти і на всю Росію. Зараз на першому конгресі, Європейському конгресі русинів, до мене стали підходити із Саратова русини, із других частин Росії. І брали мій телефон, будуть дзвонити, советуватися і так далі. Коли збираєтеся там у русинському обществі та це співаєте, і це нагадаєте собі якусь нашу закарпатську співанку? Та ви знаєте, навіть ми возвращалися з Мукачева сюди в Ужгород в мікроавтобусі, та співали, кожен, яку знав, співали. А так правда ж співаємо. Ну, по-перше, ми збираємося у священників, у них є територія, місто, де і гостина є, і там і заспіваємо, і помолимося. Все як тут в Закарпатті. І навіть шутки русинські. Ну і є таке в нас бажання знайти базу, укріпитися і приглашати колективи художньої самодіяльності, хор, танці, співанки. Творча співдружність. Да, але я від вас не стану. Ну, маленько ми заспівайте. Це помните ви якусь закарпатську співанку? Що то мені на язику вертиться, коли то ту команицю сіяли, то дивися побирати начали, а ще то та команиця не зійшла, вже наша вірна любов розійшла. А от сидячи з вами, так мені прийшла на ум така пісня, бо ми такі паровані, як горнятка мальовані. Ну, файно туди співанка. Я вам можу заспівати, але налийте мені повдеться слав'янка, і бо вспомнив, як вчора, коли співав. Його нянько мій колись робив дуже смачну слав'янку, але, на жаль, його вже дуже много років не є. Але нагадайтеся. Казав, милий Женя возьме, як на горі жито зожне, а мой милий жито ізжав, а на мене не отказав. То? Файно, слухайте. Як вам, нашим там людям закарпатських, жилися у Росії? Ну, ті, які мають професію, та вони добре живуть. А от які на заробітки приїжджають, то тяжко. І побутові умови тяжкі, може після роботи не йде й помитися. І гроші зароблять, а їдуть додому, так прямо доходять до вокзалу, їх оббирають. Тому у нас такий вопрос стоїть, би створити або банк, або щось таке, би русини приходили, здавали гроші в Москві, а в Ужгороді отримали. Тут вже буде гарантовано, що від них ніхто не відбере. Захистити їх. Прошу? Захистити таким чином. Захистити, так, таким чином захистити, тому що вони беззахисні, дійсно. Які найчасто вам на пам'ять йдуть такі праздники, які пам'ятаєте? Праздники всі йдуть. От починає від Вознесення, Пасха, Рождество, Петра Павла, в мене брат Павел, Михаїла, в мене брат Михаїл. Ну, Новий рік, само собою. Рождество католицьке, Рождество православне, тому що мати в мене була венгерка, там ми і то Рождество, і ту Пасху, в общем, празднуємо все. Ну, а в Москві, звісно, вспоминається.
які праздники, особливо Рождество, Рождество, коли колядувати йдуть, коли ряжені ходять. Ну, я розказую своїм сослуживцям, москвичам, у нас дуже багато знайомих москвичів, друзів, а їм розказую, як ми празднували тут. Ну, ми і там неплохо празднуємо. І танцюємо, веселимося, і пісню після південця заспіваємо. Так що весело проходить время. Як думаєте, що потрібно, щоб людина состоялася? Ой, що потрібно? Ну, в даний момент треба, щоб людина могла отримати образування. Тому що раніше, так, не будемо дуже рішити, бумажку би мав, а там вже йшов, піднімався, партію вступив, там вже і руководитель і далі. А зараз частні підприємства, частні фірми, там вже вибирають спеціалістів. Так що треба би вчитися, що по душі, по той спеціальності, щоб вчилися, отримали практику і хотіли йти, хотіли двигатися, то на будь-якому хазяйстві, будь-якій організації, будь-якій фірмі дивляться. І бачать, якщо чоловік старається, то його й двигають. Я служу по собі, що і так раніше було. Я приїжджий, ніколи не двора в Москві, але я старався, я робив. Хоча б москвичі казали, та не йди туди, пішли по ділам, пішли. Я не можу, я повертаюся обратно. Ну, оцінили, тому що працювали там і москвичі, роками, так время валяли дурака, як кажуть. Вони і не отримали. Я отримав. За труд оцінювали За людей. труд оцінювали, так. Я і командировку не стіснявся. Строїли здання Міністерства радіопромисловості. Я і в Душанбе поїхав, Газалкент, з Амрамором, в Баку їздив. Ну і на завершення нашої програми ще собі нагадайте якусь закарпатську співанку. Це помните? Да, пам'ятаю багато співанок, много, як кажуть по-закарпатськи. Ну, я дивлюсь тут на траву високу і спомнив пісню. Добре тому коса косить, кому міла їсти носить на поле. І моя би так косила, гея-гоя, і моя би так косила, якби і мені носила на поле. Дякую вам дуже, файно. Я вам теж дуже файно якби ще дякую. ви за мною заспівали, то було б зовсім файно. Та я боюся гармонію нарушити. Я вам дуже гарно дякую за таку щиру відверту розмову. Сподіваюся, що вам, шановні телеглядачі, теж було цікаво послухати нашого земляка Йосипа Михайловича Гливку. Я вам бажаю щастя, добра, бажаю швидким, котрі позирають нас, аби любили нашу рідну землю, поверталися на неї, а вона з радістю прийме будь-кого, напоїть енергією добра, любові і життя. Будьте здорові, до побачення.